Приблизно два місяці тому до мене в офіс, моє робоче місце, прийшов співробітник ДПІ Грабовський Юрій Ярославович. Він у мене вимагав комп'ютерну техніку. Особисто я розмову довго не вів, не слухав, скільки він хоче тої техніки, чого, як, а такими напівцензурними словами сказав йому свою думку, що я думаю про хабарництво, і вказав на двері. Він пішов. Через приблизно три тижні після того приходить направлення на перевірку на мене як приватного підприємця. Мої бухгалтери пішли до керівника податкової вияснити, що це за перевірка, чому ми перевіряємося, ми не повинні ніби перевірятися. З метою тримання дружніх стосунків, з метою розуміння співпраці максимально прозорої з податковою. Їм було заявлено, що не переживайте, немає ніякого замовлення, нічого немає. Це планові перевірки, ми мусимо провести перевірки там порядка 20 підприємств. І так далі, все буде нормально. Нормально то нормально, ми тоді допускаємо. Бо ми мали повне право не допустити до перевірки цієї протизаконної. Допускаємо до перевірки, але протягом 10 днів до нас ніхто не приходить на перевірку. Нема. Мої бухгалтери йдуть, коли виходить термін перевірки, в податкову. Податковій співробітниця говорить, що вона подивилася в себе базу даних, проаналізувала, щось там глянула. І планує накласти на нас штраф 30 чимось тисяч гривень, списати податковий кредит. І ще хочуть комп'ютерну техніку. Запитали, скільки, що, як. Порядка 100 тисяч гривень. Отак от було заявлено. Ми порадилися і зразу сказали, що це для нас неприйнятно. Ми якихось явних порушень в своїй роботі не бачимо. Перевірка взагалі не була проведена. Щось тут не так. Пішло продовження перевірки 5 робочих днів. За цей час уже приходили до нас, дивились документи. Приблизно 5 годин працювали, я підрахував, протягом цих 5 днів. Дивилися, питали, ми надавали, розповідали, максимально старалися бути відкритими, все показувати, нічого не ховали. Ніби нічого не знаходять. Це якраз вже був час активної фази виборчих перегонів. І, закінчилась перевірка, ми поринули ці перегони, навіть трошки про неї забули. Але щось акта нема. Вже ми дзвонимо, де акт? Кажуть, акт ми відправили поштою. Дуже дивно, бо мали акт в руки дати. Йдемо на пошту, дивимося акт і в маленькому ауті, вибачаюсь на слові, штрафні санкції майже на 300 тисяч гривень. Незрозуміло, що, як, куди. Підходжу я до керівника ДПІ, що таке, як, куди. Він каже, що сказали, що ви документи не надавали, не показували, давайте проведемо повторну перевірку, яка вияснить всю цю ситуацію. Добре, проводьте. Провели повторну перевірку. Під час проведення повторної мене направили спілкуватися до Гулея Сергія. Направив мене особисто пан Загорюк. Під час розмови з Олегом Сергієм у мене вимагали хабаря, але сума була знижена зі 100 тисяч гривень до 70. Цих 70 мало розписатися як частинка в бюджет, а частинка, власне, хабар. Далі до мене підійшов пан Грабовський Юрій в офіс з рахунком на 65 тисяч 100 гривень на комп'ютерну техніку. Я вже не пам'ятаю, на якого підприємця. І сказав мені, що з тих 70 тисяч гривень 65-100 буде на той рахуночок, а решта буде в акті. І далі йшла робота. Працював разом з співробітниками Служби безпеки України Чернівецької області, разом з представниками Західної військової прокуратури. Хлопці дуже професійно працювали. Я намагався їм допомагати як міг, і результатом їхньої професійної роботи і моєї допомоги стали вчорашні затримання. Я дуже сподіваюся, що кримінальна справа буде доведена до логічного завершення, що вона не замнеться, як у нас іноді буває в місті.